За 53. Одноголосно. Бюджет Закарпаття 2023-го прийнято. Історичне рішення, адже край єдиний в Україні, де головний фінансовий документ прийняли публічно у сесійній залі. І важливо те, що ми саме в цей важкий час нашій державі показали, що це демократичний процес прямого голосування представників обраних депутатів, і що Європейський Союз це бачить, що ми готові до Європейського Союзу і готові бути членами Європейського Союзу, тому що саме місцеве самоврядування, обрані руди затверджують найважливіші документи, які сьогодні впливають на життя кожного жителя області. Профіцитний, що безпрецедентно для Закарпаття, особливо під час воєнного стану. Основні статті витрат і надходжень бюджету озвучив очільник департаменту фінансів. Збільшується майже в 3 рази, і обсяг фінансування по програм теж збільшується в 2,5 рази, і серед тих програм є дійсно розвиткові програми. Збільшення на 30%. Звичайно, нам менше до грошей з Києва, і це природньо, тому що там кошти витрачаються на війну. У нас великий ріст податку на доходи фізичних осіб, це за що прилакованих підприємств. І, звичайно, в першу чергу, за що зарплати Збройних сил, солдатів, які воюють на фронті, тому що воно автоматично так складається. Їхня зарплата, частина з них – наші податки. Сьогодні практично заповнені всі програми. Ви це бачите у проєкті бюджету. Дуже гарно і по-європейськи ми зробили презентацію департамент фінансів депутатам. Все дуже доступно, кожен може побачити кожну цифру, все насправді дуже прозоро. Окрему увагу приділили збереженню Падіюну. Багато звернень батьків, які переживають за майбутнє молоді краю. Депутатський корпус це врахував. Ставлять за мету розвиток дітей і підтримку позашкілля. До слова, навіть назву реформованого закладу збережуть, як і кадри, запевнив Володимир Чубірко. Ще й 2 напрямки нові розвиватимуть – IT та патріотичне виховання. Сьогодні ми створимо просто одну юридичну особу з 4. З назвою Падюн, на базі, звичайно, не кращої, на гарнішої будови з цих 4 закладів, це палац дітей і юнацтва. Пані керівник залишається Падюна той, хто був, але вона очолить зараз ці 4 заклади. Знову буде перенабере людей. Ні одного педагога не буде звільнено, я особисто тут на місці, щоб ми подалі рухалися. Створення центрів позашкільної освіти всіх ОТГ, включають, до речі, і місто Ужгород, який місто, яке не має центру позашкільної освіти. В Мукачеві є, в Березному є, в Ужгороді нема. Після того, як вони будуть створені, будемо рухатися в реформах далі. Тому контракт лише до кінця навчального року. До кінця навчального року всі гуртки будуть працювати в звичному режимі. Але це дасть нам можливість, це рішення рухатися далі. Створять робочі групи з розвитку обласної дитячої лікарні для залучення коштів на покращення матеріально-технічної бази закладу, а також для вивчення діяльності Української православної церкви Московського патріархату Украї. Бурхливо обговорили поточну ситуацію у енергетиці краю. Очільник обленерго розповів, як балансують між генерацією і споживанням, про доведені ліміти та графіки. А також Олександр Білак відповів на всі питання і зауваження депутатів, аби дійти згоди і не діяти на руку ворогу. Вживання то, що ми відключаємо споживачів, призводить до соціальної напруги. В цих питаннях нам кожен п'ятий день, багатьох з вас знають, які допомагають розв'язувати нашим громадам, як себе треба поводити в такий скрутний час, але я думаю, що за допомогою вас ми це вже подолаємо. Повірте, ми повернемося і, повірте, переможемо. Давайте не сварити ні представника, який стоїть перед нами, ні владу. Давайте просто один одного підтримувати. Дякую за те, що підтримуєте нас. Грамоту Верховної Ради вручили меру Перечина Івану Погоріляку, який до всіх заслуг перед громадою та Україною ще й віддав своє авто на ЗСУ. Також відзначили кількох активних закарпатців, серед них і ветерани війни. А ще Віфлеємський вогонь миру передали скаути на Закарпаття, як символ єднання і незламності. Також атмосферно лунали колядки закарпатського народного хору, даруючи позитив та святковий настрій.